В Ужгороді протягом цілого місяця безкоштовно стерилізуватимуть бездомних тварин. Проводитимуть процедуру знепліднення. Шестеро фахівців благодійної організації «Чотири лапи Україна». Допомагати їм у цій справі будуть і ужгородські волонтери-зоозахисники, адже вони краще знають місця скупчення чотирилапих безхатьків. Тварин будуть відловлювати і доставляти у притулок. Там їх оглянуть, стерилізують та зроблять вакцину від сказу. Добу після маніпуляції собаки перебуватимуть під наглядом, а потім відпустять у тому ж місці, де її відловили. Ідентифікувати вакцинованих і стерилізованих чотирилапих можна буде за фірмовою кліпсою-чіпом блакитного кольору.